Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як дніпровські волонтери прийшли на допомогу Херсонщині та зараз рятують Дніпропетровщину. В гостях нашої студії директор благодійної організації «Благодійний фонд «Їжа життя Дніпро» Юрій Варава. Вітаю вас. Доброго дня. Ви не самі. Розкажіть, з ким ви? Я з порятованою українкою. Звати її вже Їжуля. Від «Їжа життя Дніпро». Це наші дівчата-волонтерки придумали їй таку назву. Звідки вона? Де ви звідки взяли? Вона? Селище Зимівник. Це те, що поряд з Херсоном, там буквально 2-4 кілометри до Херсона. Селище напівзатоплене, воно на горі, і та частина селища, що внизу, повністю там затоплено було все. Як ви її знайшли, де побачили? Ми її не шукали. Угу. Ми там приїхали, привезли туди допомогу, і ми пливли у човні з місцевими. Да, вони показували ці всі нам жахи. Да, ми знімали відео, да, і розповідали. І пливемо, і чуємо. Ми почули, що хтось кричить. То це може тут бути. Четверта – це доба вже була затоплення, четверта доба. І ми бачимо потім по даху оце чудо бігає. Тобто весь будинок стояв у воді, лише дах було видно, так? Тільки дах, так. Да. Тільки дахи. Будинків, сараїв, там дуже затоплення серйозне. Вона кричала про порятунок СОС, допоможіть, вона чекала вас. СОС, так. Чекала, мабуть, нас, бо там, я так розумію, ми одні там плавали. Ну, ось якось вийшла прямо до нас. Ну, вона досить маленька, певно, в неї там і родина якась була, але побачили ви лише її одну, так? Лише її одну, так. Там ми були декілька хвилин, там окрім неї більш нікого не було. Тобто вона там самотня була, не знаю чому. Чому вона там опинилася, але ось так. І ми прийняли рішення, що треба рятувати та вести. Як перенесла дорогу? Ой, вона напилася, наїлася, і майже весь шлях до Дніпра вона спала. Після стресу, так? Да, да. Було їй дуже комфортно з нашими дівчатами, волонтерами. Ви шукаєте її домівку, чи ви вже її прилаштували? Прилаштували. Я не мог самостійно прийняти рішення, але коли я показав її родині, своїм дітям, дружині, і вони одноголосно сказали, що як ти можеш її взагалі комусь віддавати? Що це вона нас шукала, вона тебе чекала, тому це будеш зрадником, якщо ти так комусь віддаш, тому, ну, так, звісно. Вона може стати певним якимось вашим оберігом, талісманом, так? Їжа життя Дніпро, да, так. Так і є, бо Їжуля, да, як я казав, це від їжі життя Дніпро получилось у нас. Чи боїться вона тривог, вибухів? Як реагує на це? Ну, поки вона з нами, ми в суботу повернулися, сьогодні у нас четвер. Да, поки тривог вона не боїться, бігає собі, як ні в чому не бува. Ну, а вибухів, слава Богу, поки у нас тут ще не було. Так, на щастя. На щастя, да. Так, ви можете передати волонтерці, будь ласка, Кицьку, вона трошки вже втомилася чекати ефіру. Да. Ви дізнались про цю страшну трагедію, так, на Кахівської ГЕС? Так, як і всі ми дізнались про цю страшну трагедію, і я відразу зрозумів, що люди там потребують допомоги. Почалося спілкування з нашими волонтерськими благодійними організаціями, нашими партнерами. Дехто вже був там, і постійно було спілкування, тому коли ми їхали, ми вже не просто так везли, аби що. Вже навчені, що треба спитати про потребу. Потім знайшли контакти громади села Камишане, пані Катерину. З неї дзвонились, вона сказала, що їм потрібно, що їм дуже багато сміттєвих пакетів, потрібні овочі свіжі, бо у них там все, що по грибах у людей, все попропадало. І, звісно, ми також везли обіди гарячі і
хліб наш, котрий ми випікаємо, і таку у нас велику хлібину зробили наші пікарі, також туди повезли. І з цією допомогою, да, ми вже у суботу вранці були в селище Камишани. І орки нам салютували, бо через Чорнобаївку ми їхали, десь близько 250 метрів від нашого бусика був прильот. Ми, звісно, всі так гоп, зібралися. Ну, треба їхати, треба допомагати. І ми були там на місці і почали спочатку вигрузили весь вантаж, овочі вигрузили у громаді, а потім організували люди міста, де ми годували постраждалих, і потім поїхали роздавати обіди ще на затоплені ці міста, бо там люди, вода вже почала сходити, і люди дуже того чекають, і сидять там, чекають, тільки вода відступа, вони сразу, якщо є можливість, сразу йдуть до хатин своїх, і це також дуже... Дуже важко на це дивитись, тому що люди бачать своє господарство і вони взагалі не розуміють, і що тепер з ним робити по від господарства. Що від цього можна лишити, забрати, якщо все в воді? Так? Все в воді, і навіть хати руйнуються, бо пропитуються водою. І оце ще, я не знав, що таке можливо, але це факт, і багато хатин просто вони валяться від того, що стоять в воді. Ви їхали, скільки у вас волонтерів було, і ви з собою, певно, човни якісь брали? Ні, човни ми не брали, тому що я ж, як і казав, ми координуємось, вже научені, є досвід, тому ми знали, що там човни будуть, там все дадуть, і ми їхали нашою групою волонтерською, розподілили, хтось їхав на обіди роздавати, хтось їхав обіди роздавати з лодки, ну, тобто ми там домовились, і так у нас були, кожен знав свою роботу, те, що він повинен робити. Що ви бачили, що люди говорили місцеві, який вони бачили вихід далі? Чи зважувались вони виїжджати? Чи... Ні, ніхто. Це проблема. І також в інтернеті, і на новинах це звучало вже, що люди взагалі не хочуть евакуюватися. І то також є проблема. Нікуди вони не хочуть йти, хочуть залишатися на своїй землі. Хоч господарства нема, але я буду тут. І надіятися на те, що буде допомога якась, надіятися на те, що прийдуть люди, прийде допомога. Дуже, дуже щиро вітають волонтерів і постійно кажуть слова вдячності. І тому Україна взагалі показала себе як країна, де один одного ніяк не залишає і так, не кидає. Ми всі об'єднались ради однієї мети. Да, і це я постійно чую, і наші волонтери постійно чують, що в таких умовах неодноразово нам казали, що ви розумієте, що не дуже важливо, що ви привезли. Але ж сам факт, що ви до нас приїхали, і ви разом тут з нами, це вже нам нас не дає не забули, сили. Нас не кинули. Так. Нас не забули, нас не кинули, да. Тому допомагаємо. Крім Єжулі, ви когось ще евакуювали? Чи, можливо, хтось з вами зважився поїхати, ні? Не було ні, таких? Ні, ніхто. Ми питали, бо, я ж кажу, наші партнери, Добра справа, благодійний фонд, котрий у нас місія годувати людей, у них місія евакуювати людей. І я з Аліною був постійно на зв'язочку, вона сказала, Юра, чекають два буса по 18 місць, якщо хтось буде, відразу. Ну, ми питали, ні, бажаючих нема. Розуміла. Зараз чим ви займаєтесь? Ми знаємо, зараз потерпає від цієї страшної трагедії екоциду також Дніпропетровщина і певні райони. Так, це взагалі такий контраст. Якщо у суботу ми рятували людей від повені, то завтра, в п'ятницю, ми будемо рятувати людей від засухи. І звернулися також через волонтерів, прийшла листа від громади селища Заря, це те, що біля Марганцю. Взагалі селище 1300
1300 людей зараз, 800 мешканців і 500 переселенців з Марганцю. Вони зараз взагалі без води. В селищі немає ніякої води. Ні технічної, ні питної, тому що водозабір був у Каховське водосховище. І зараз немає можливості. І вона, я дзвонився, також Катерина звати пані. І вона сказала, що хоча б 200 баклажок нам, будь ласка, якщо зможете привезти, будь ласка, ми будемо дуже-дуже вдячні. Ну от зараз, сьогодні плануємо це все купити, вже навіть гроші нам дали люди, бо ми це все ретранслюємо в наш Інстаграм, наш Фейсбук. І я хотів би, якщо буде можливість, ще сказати слова вдячності на камеру. Так, тим людям, хто сьогодні з нами, і їх роль також не менша, ніж ті, хто з нами фізично, да, наші волонтери, але ми б нічого не могли робити без наших підписників, хто нас підтримує, хто нам донатить в інтернеті, бо це сьогодні наш основне джерело ресурсу, це інтернет, це підписки, це люди, котрі дивляться на нашу діяльність, слідкують за нашою діяльністю і допомагають таким чином. Тому я дуже-дуже, я і наші волонтери, ми вам всі дуже вдячні від всього серця за те, що ви нас підтримуєте, і у нас є можливість разом з вами допомагати сьогодні постраждалим українцям. І завтра також ми разом з вами їдемо в селище Заря і веземо туди питну воду. Дякую вам. На що зараз конче необхідна допомога? Ми почули, питна вода, так? І ще ви до ефіру казали, що не вистачало, була ситуація, коли не було допомоги, кормів не вистачало навіть. Так, ми постійно їздимо на деокуповані території. Угу. Раз або два рази на місяць. Також ми координуємося з місцевими громадами, з'ясовуємо, де потрібна допомога, де потрібні обіди, харчові набори. Збираємо, з'ясовуємо кількість і веземо. І разом з харчовими наборами для людей ми возимо для тварин корми. Бо це просто жах, це просто катастрофа. Тому що, наприклад, у селищі Ярова є мешканка, у неї близько 40 собак і близько майже 60 котів. Це тварини, котрі залишились після людей, котрі... Вона їх просто приютила до вона себе, просто... сусідські, так, так, знайомих, так, якихось так, із села. Так, бо на кожній території, котра визволена, потребують допомоги, окрім людей, ще й тварини, котрі залишені на самоті. І це дуже велика проблема, і я буду дуже вдячний, якщо ті, хто нас дивиться, слідкує за нами, допоможе нам з кормами, тому що, от, наприклад, на останню поїздку, це Донецька область була, селище Шандриголово та Коровий Яр, ми не змогли знайти кормів, ми поїхали без кормів. І тому хочемо їм запаститися, бо час іде. Плануємо нову поїздку і віримо в ЗСУ, будуть у нас деокуповані нові території, на яких обов'язково буде потрібна допомога. Так. Ми готові їхати, готові допомагати. Ну і тут, звісно, ми в Дніпрі продовжуємо годувати людей. Як і на останній ефір був у нас, майже півроку тому, ми годували 1000 людей через день годуємо, зараз продовжуємо 1200 через день годуємо людей. Яких людей? Це всі, хто потребує цього, чи це певні категорії? У нас зараз 18 точок по місту, це переселенці, це нужденні, це пенсіонери наші. І сьогодні і десь 3 місяці чи 4 ми і поранених годуємо також. У шпиталях? Військових. Так, так, так. Чи вистачає вам волонтерів, ваших робочих сил, рук? Команда злагоджена, я так розумію, вже напрацьована роками, і всі з великим серцем, з відкритою душею долучаються. З великим серцем, але ви знаєте,
Шире серце і добрі руки ніколи зайвими не бувають. Тому, кого надихає наша діяльність, ми залюбки візьмемо і запрошуємо вас до себе в команду «Їжа життя Дніпро», у якій неперевершені люди, найкраща команда в моєму житті. Це факт. Дійсно, це факт. Пане Юрію, чи дійсно, за вашими спостереженнями, люди почали менше донатити, збирати на допомогу? Бо це зараз проблема, певно, виснаження, можливо, відволікаючи якісь маневри. Ну, ми дуже потребу таки почули приблизно рік тому, в червні 22-го. Так, ми це відчули. І нам треба було від цього огойтатись, щоб десь 4 місяці ми не розуміли, як знов-таки надихати людей, залучати гроші, але потім якось стало у нас получатися. Так, потреба постійно є. Я зі своєю командою, ми завдяки Інстаграму, завдяки Фейсбуку, вони надають таку можливість сьогодні нам показувати те, що ми робимо, і людей це неймовірно надихає, наша діяльність, вона відкликається в їх серцях, і люди дають донати нам через інтернет, є наш сайт, там ми зробили зручну систему, там є кнопка, можна зайти на наш сайт ffl.dp.ua або «Їжа життя Дніпро», в будь-якому пошуку в гуглі набрати, відразу він буде, видасть, Google його видасть, там можна зайти, подивитись про нашу діяльність і нам зробити, для себе можна разовий платіж зробити, можна щомісячну підписку зробити. Ми, звісно, особисто вдячні людям, котрі щомісячну підписку нам роблять, тому що коли є щомісячна підписка, ми можемо планувати наші ресурси, їх якось розподіляти і розуміти, кому і де ми як зможемо допомагати. Тому це зараз так працює у нас, і знову ж кажу, у нас неймовірна країна, у нас неймовірні люди. Завтра ви їдете з водою, так? Є якісь подальші дії, плани? Чи будете відштовхуватись від того, що ви там почуєте, побачите? Можливо, да, ще одну поїздку будете планувати? Да, у нас є слоган наш «Їжа життя Дніпро», що ми тільки там, де є потреба. І тому ми постійно тримаємо руку на пульсі, координуємося з нашими партнерами, волонтерськими громадами, організаціями або з місцевими громадами. І де гаряче, де є потреба, ми плануємо наперед і їдемо. З'ясовую, яка сама потреба. І якщо нам це по силам, ми це робимо і їдемо. Зараз було б класно, якщо б у нас ще вантажівки парочку було. Да, і дуже така історія, не дуже приємна, що нас у Німеччині наші партнери вже з березня нас чекають. І чомусь ми минулий раз були рік тому в Європу, ми їздили, я багато зустрічей було, спілкувався, і оці контакти налагоджені принесли вже результати, що нам є люди, котрі можуть нам надати цей транспорт, але у нас 3 місяці чомусь не випускали, і це взагалі, ну, мабуть, щось там було не те. У нас в Україні якісь там правила нові були, я не знаю. Ми розробили все як треба, але зараз таки отримали дозвіл, і в липні, плануємо на початку липня їхати, щоб привезти сюди одну або дві вантажівки, 3 тонни, щоб можна було побільше наборів, звісно, зробити і їздити до людей. Ось так. Дякую вам за вашу допомогу, за ваше велике серце, за те, що ви завжди в певний час, потрібний час, необхідний такий українцям і нашим людям, ви на місці і рятуєте. Дякую вам. Да, дякую всім. Нагадую,
Так, нагадуємо, сьогодні говорили про те, як дніпровські волонтери прийшли на допомогу Херсонщині та зараз рятують Дніпропетровщину. Гостем нашої студії був директор благодійної організації «Благодійний фонд «Їжа життя Дніпро» Юрій Варава. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».